Доки українці гинуть, шукаючи ліпшого життя за кордоном, вони будують ліпше життя в Україні. З нуля. Наступна історія про перемогу над обставинами. Сирієць Хусам Ель-Ямані рік живе в Києві, втік із розбомбленого війною Дамаска. І хоча досі не дістав статусу біженця, з дня на день відкриє ресторан у центрі міста. Неймовірна історія успіху від Ірини Заєць. Hi, Ірина. Hello, how are you? Please come. Це моє робоче місце. Тут я вчуся та відпочиваю. Він запрошує до своєї кімнати в орендованій квартирі на околиці. Успішному в себе вдома дизайнерові тут поки що пишатися нічим. Скромний інтер'єр, радянські меблі. Єдине, що нагадує про Сирію, це кілька словників арабською. Самові 40, він ніколи не був одружений, готує сам. На сніданок омлет, консервована власноруч городина. Та хай би як бідно не жив, східну традицію спершу пригорчати гостя він не зраджує. Моя мама готувала, але часто вона могла мене попросити. Будь ласка, приготуй ти. О, це видається дуже смачним. У Дамаску, де народився та виріс, Усама велика родина. Батьки, брат, три сестри та племінники. Що з ними тепер, не знає. Він єдиний, кому вдалося втекти від війни. Це бомба. Усі світлини він крадькома зробив із власного вікна, бо це заборонено. За кількасот метрів вибухнуло відразу три бомби. До цього поступово починаєш звикати. Одначе, коли від кулі снайпера загинув найліпший друг, вирішив утікати. Там будь-якої миті тебе можуть убити, тому одного дня я вирішив поїхати. І почати все наново в чужій для нього Україні. Тисі, що дивиться, диві, 91. Першого. А ось так відбуваються курси з української мови для іноземців. Безоплатних їх дуже мало, тому Колопарт зазвичай повно людей. Вони з різних країн, різного віку, але в усіх єдине бажання – порозумітися. У більшості є вища освіта, досвід роботи за фахом та бажання працювати. Одначе без статусу втікача ринок праці для них фактично закритий. Від початку року його надали лише сімом сирійцям, тоді як в офіційній черзі охочих кількасот. Ми вважаємо, що це недостатньо, тому що знаємо багато випадків, де ті, які іщуть убіжище, чекають півгода, рік і більше року. За это время не имеют доступ к рабочему рынку, не имеют очень часто правильные документы, им очень тяжело. У миграционной службе ж клопоту не вбачают, мовляв, на паперах права в усіх однакові, максимально наближені до європейських. По відношенню ні кандидатів, ні біженців немає жодних дискримінаційних норм в законодавстві. Але у той же час тут є людський фактор. Якби він зважав на людський чинник, то досі б тягав баули на базарі. Це єдина робота, на яку влаштувався Хусам, як приїхав. Це кухня. Це місце для миття посуду, це для приготування піци, а це для шашлика, арабського шашлика, домашнього шашлика. А це він показує своє робоче місце теперішнє. Успішний дизайнер з вищою освітою та знанням двох іноземних. Створив бізнес-план і виборов грант ООН. Додав заощаджень, щось позичив і тепер він власник ось цього ресторану. Не вистачає лише столів. Кілька місяців працював тут сам і лише подекуди наймав робочих. Я робив сам ці стіни в античному стилі. Все має дуже простий вигляд. Я сам це розмальовував у срібний колір, а потім розвішував. Фужери на вигнутих підвісках із гіпсокартону, декор із кованих віконних град і пінопласту. Усі ці знахідки для економії та через бажання показати, що можливо все. Ірина Заєць, Олекса Синельников та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.